Працівники підприємства «Веста-Шляхбуд», які втілювали у життя проект реконструкції однієї з головних транспортних артерій міста, пишаються вже зробленим. Кажуть, зробили хоч і на коротку відстань, фактично автобан. На одном участке дорожного покрытия было полностью фрезерованное старое изношенное дорожное полотно и заменено на 3 слоя асфальтобетонного покрытия. На втором участке дороги, где были существенные просадки дорожного полотна, была полностью разобрана дорожная одежда, асфальтобетон, слой кварцита, слой шлакового основания. І була виконана заміна на нову дорожню одежду. Як запевняють шляхобудівники, автостраду зробили довговічною. Вона наразі відповідає усім європейським вимогам якості автодоріг. Вже проведені роботи з ремонту автопокриття вулиці Володимира Великого. На ній будуть продовжувати свій шлях автомобілісти після вулиці Волгоградської. Выполнили замену старых бордюр, выполнили устройство выравнивающего слоя асфальтобетона и устройство верхнего слоя асфальта. На данный момент выполняются работы по ремонту и замене смотровых колодцев и дождеприемных колодцев. Також по вулиці Володимира Великого проводять заміну асфальтопокриття тротуарів. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.